Вітаю усіх у студії програми «Один на один». Сьогодні говоритимемо про соціальну адаптацію молодих людей з неблагополучних родин. Моїми співрозмовниками є Жоель Борде, соціопсихолог науково-дослідницького центру будівництва, та Гілен Мороу, вихователь Асоціації сприяння та виховання молодих людей з неблагополучних людей. Як ви вже зрозуміли, гості з Франції. Доброго дня. Bonjour. Почнемо з того, що, власне, вас привело в Україну загалом і в Рівне, зокрема. Tout d'abord, la première question, pourquoi vous êtes venu en Ukraine et notamment à Rivne? Alors, je suis donc psychosociologue. J'ai créé depuis plusieurs années un réseau international de recherche. Пані Жоель є соціопсихологом і декілька років назад вона написала книгу і створила міжнародну мережу. Ce réseau de recherche-intervention travaille avec les jeunes des quartiers populaires et pour la socialisation des quartiers populaires. Les jeunes des quartiers populaires. Займається соціалізацією людей, які мають проблеми в своєму житті, які проживають в бідних кварталах або є в неблагополучних сім'ях. Donc je travaille dans un grand centre scientifique en France où il y a 1000 chercheurs. Пані працює в великому дослідному центрі, який нараховує близько 1000 інженерів та науковців. Et où il y a un département de recherche en sciences humaines. І саме там існує департамент дослідництва людських ресурсів. Et mon travail m'a amené à travailler au Brésil, en Israël-Palestine. І мало-помалу ця робота привела її до роботи в Бразилії та Палестині, En Russie, Росії, en Italie, Італії, en France, Франції, au звичайно, Sénégal. Сенегалі. Et j'ai eu la chance de rencontrer la directrice du Palais des Jeunes de І в неї Rivne. була така нагода зустріти директора нашого палацу дітей та молоді, пані Ірину. Parce que je travaille à Tcheliabinsk dans l'Oural depuis 20 ans. Тому що протягом 20 років вона працювала в Челябинську на Уралі. Et que c'était une rencontre commune de travail sur les jeunes. І саме там вони зустрілися. Це було спільне таке міроприємство між двома країнами. Et son travail m'a beaucoup intéressée. І вона познайомилася з пані, ця робота її дуже зацікавила. Donc je lui ai proposé de faire partie de ce réseau international. Вона запропонувала їй теж стати членом цієї міжнародної мережі. Et Guylaine Moreau, qui est ici, fait aussi partie de ce réseau. І пані Гален є також членом цієї мережі. Дуже цікавий такий перелік країн: Сенегал, Бразилія, Палестина, Росія, Україна. Як взагалі підбираються країни для роботи? Vous avez énuméré plusieurs pays comme Sénégal, Italie, Russie, Brésil. Comment vous choisissez ces pays? En fait, c'est d'abord un réseau assez francophone. Перш за все, слід сказати, що це досить франкомовна мережа. Et puis, c'est tous des gens qui ont des grandes expériences avec les jeunes des quartiers des périphéries. Крім того, всі ці люди, які працюють в мережі, мають досить великий досвід саме такої роботи з підлітками, які мають проблеми. Alors après, ça peut être des interlocuteurs assez différents. Потім потихеньку долучилися інші. Au Brésil, je travaille à Brasilia avec l'université de psychologie sociale. В Бразилії вона працювала в столиці Бразилії в університеті на психологічному факультеті. Au Sénégal avec l'Institut d'éducation populaire et В des Сенегалі sports. вона працювала з Народним інститутом спорту та молоді. À Tcheliabinsk avec l'Institut d'éducation В et Челябинську в інституті виховання та освіти. Et puis ici, donc, avec le Palais des Jeunes. А тут вона співпрацює з нашим палацом дітей та молоді. Добре, от ви, наскільки ви давно в Україні перебуваєте і, можливо, вже встигли помітити, що спільного, що відмінного в цих таких дітях з неблагополучних родин? От тих, які вони є у Франції, в цих інших країнах, і от тих, які вони є у нас в Рівному. Donc, dites s'il vous plaît, pendant votre séjour ici en Ukraine, pouvez-vous dire quelle est la différence, par exemple, entre les enfants en difficulté qui sont en France et ceux qui sont en Ukraine? Alors, d'abord, c'est la deuxième fois que je viens en Ukraine. Перш за все, хочу сказати, що я другий раз приїжджаю в Україну. Ce sont des missions un peu courtes. Трошечки моя тут місія досить така недовготривала. Mais nous avons reçu plusieurs fois des jeunes Ukrainiens Але слід dans des rencontres internationales de сказати, jeunes. що молоді українці вже приймали участь в нашій мережі, приїжджали до нас у Францію. Donc, nous avons pu observer des différences. Тобто ми могли мати нагоду побачити, яка все-таки є різниця. Une grande différence, c'est que
le palais s'adresse à tous les jeunes. Перш за все, великою різницею полягає в тому, що палац звертається до всієї молоді. Et pas seulement ou pas principalement par rapport aux jeunes des quartiers populaires, І не обов'язково, що це можуть бути діти з неблагополучних сімей, mais aussi les classes moyennes. а також буде середній клас. Donc il n'y a pas la même différenciation sociale. Тобто немає такої соціальної диференціації Quand on верств travaille en населення. France aujourd'hui, on a plus de difficultés à travailler en même temps avec les jeunes des milieux В populaires той et les час, jeunes des коли classes у moyennes. Франції в них більше всього роботи ведеться саме з молоддю, яка має проблеми якісь, і з середнім класом. En plus, en France, nous on travaille beaucoup dans les grands quartiers populaires urbains. Крім того, вони працюють у Франції в великих таких народних кварталах. Це не є центр міста, як ви розумієте, а якісь околиці. Avec beaucoup de jeunes héritiers de l'immigration. З багатьма молодими, які вже є вихідцями з еміграції. Donc il y a des fois plus de proximité entre des jeunes héritiers de l'immigration en France et des jeunes brésiliens que les jeunes ukrainiens. Наприклад, є дуже велика схожість саме з цими дітьми, які є вихідцями еміграції, та, наприклад, молоді з Бразилії. Parce que là, les différences culturelles, elles sont І між très Україною importantes. саме в цьому полягає основна різниця. Наскільки я взагалі слідкую за новинами, а от зараз багато в чому там якась така певна криза в Європі полягає в тому, що от багато дуже приїхало туди вихідців з інших країн, напевно, в тому числі і молоді. І от вони десь там намагаються вже нав'язувати от на новому місці проживання якісь свої такі от способи мислення. Я говорю і про мусульман, і про решту. Як з цим можна боротися? От люди звикли жити в одному континіумі, і вони от, можливо, навіть не навмисно, але от намагаються от так же нав'язати це і там. En regardant le télé, on voit souvent qu'il y a beaucoup d'immigrés qui sont venus en Europe, pas seulement en France, mais en Europe, y compris les jeunes qui viennent aussi. Donc, de temps en temps, ils commencent à dicter déjà peut-être ces conditions. Ils veulent avoir quelque chose qui n'est pas peut-être tout à fait nécessaire à ce moment-là. Comment? Non, les jeunes qui viennent, ils veulent s'intégrer aussi. Oui, bien Donc, sûr. qu'est-ce que vous faites? Alors, nous, les jeunes dont je parle en France, ils sont nés en France. Треба сказати, що та молодь, про яку вона говорить, народилась у Франції. C'est souvent leurs arrière-grands-pères qui sont venus Це travailler en France. скоріше мігрантами були їхні батьки і навіть діди. Je ne parle pas des immigrants actuels. Вона не веде мову про теперішніх, нинішніх мігрантів, про яких ви зараз кажете. Нинішніми ви не займаєтесь? Vous ne travaillez pas avec les immigrés qui viennent maintenant? Un petit peu, Trop, mais c'est pas. chut-chut. La presse, les plus jeunes qui sont en France originaires de l'immigration sont issus de l'immigration ancienne et sont nés en France. Вона займається, ще раз повторюю, з тими дітьми, які вже є вихідцями тих мігрантів, які раніше прибули у Францію і вже там народилися, тобто вони є вже французами. Il y a encore assez peu de jeunes qui arrivent de l'étranger en France pour s'installer en France. Nous, notre principale question, c'est les jeunes qui sont nés de l'immigration en France. В будь-якому разі вони займаються саме цими верствами населення, тобто це є вихідці, мігрантів, які в свій час колись прибули у Францію. Добре, а тоді ми, може, ми запитаємо пані Гілен, бо вона так менше в нас зараз говорить. От молоді люди з неблагополучних родин, наче все однаково, в будь-якій країні є такі люди. Яка є, можливо, різниця за національністю між цими людьми? От хоча б між французами і українцями. Dites s'il vous plaît, vous travaillez également avec les enfants en difficulté, avec les jeunes en difficulté, et peut-être, est-ce qu'il y a une différence entre les jeunes en difficulté en France et bien les Ukrainiens? Les jeunes Ukrainiens, je parle. En fait, je parle d'un travail que j'effectue dans un quartier périphérique. Перш за все, вона говорить про роботу, яку вона здійснює в кварталі на периферії міста, в Руані. Où en fait est concentrée une population de jeunes très en difficulté. І треба сказати, що саме там сконцентрована більша кількість молоді, яка має ці проблеми, про які ми говорили. C'est une population que je connais en particulier et pour lesquelles il est un peu compliqué de faire des comparaisons. І саме вона працює з цією молоддю, тому важко зробити порівняння з іншими верствами. Le quartier dans lequel je travaille a un problème de chômage de jeunes. Там квартал, в якому вона працює, має особливу проблему, це проблема безробіття. Un taux de chômage qui est de 30% des jeunes. Приблизно 30% безробіття на рівні молоді.
Et en fait, la mission particulière et première que l'on a avec ces jeunes, c'est de travailler autour de la question de l'acquisition des diplômes. Donc, і саме перше, над чим вони працюють, це знайти цим людям, які не працюють на даний момент, роботу або їх залучити до навчання. Et par le travail d'insertion sociale et professionnelle avec ces jeunes. І треба працювати в цьому випадку саме якраз в цих галузях. Навчити і знайти роботу. То у нас, я думаю, така проблема теж є, і пошук роботи, і, скажімо, якісь такі низькі зарплатні. Les salaires qui ne sont pas très bons, et en plus la recherche de travail, il y a aussi quand même le chômage. Oui. Alors, une différence importante, Велика різниця. C'est que les jeunes Ukrainiens que nous avons reçus parlent de la guerre. Перше, це те, що ті українці, які приїжджали до них у Францію, говорять про війну. Et pour nous, c'est une question de recevoir des jeunes qui sont concernés par la guerre. І саме їхньою місією є приймати людей, які говорять про це, молодь, яка говорить про війну. Nous aussi, aujourd'hui, nous sommes concernés par la violence. Слід сказати, що в нас теж зараз не дуже прості часи. Puisque vous le savez, la France a été très touchée par les Ви attentats. знаєте, що декілька вже було в таких великих вибухів у Франції, терористичних актів, але вони займаються саме... Et nous commençons un programme de recherche. І вони зараз починають дослідницьку програму, qui s'appelle Les jeunes entre la guerre et la paix. Яка називається «Молодь між війною та миром». Comment vivre la stabilité. І як жити в стабільному середовищі. Ну, Франція, вона все-таки така, вважається, благополучніша країна, і туди їде багато мігрантів, от, і, напевно, і ті, які ті самі вибухи там робили. Тобто, от, соціалізація таких от людей. On dit que la France, c'est un pays assez calme quand même. Donc, et les gens qui viennent là-bas, ils trouvent du boulot, ils travaillent là-bas, mais peut-être c'est le problème principal de travailler pour la socialisation de ces gens. Non, nous on a un problème fort de chômage aujourd'hui pour les gens peu qualifiés. Проблема, яка існує зараз у Франції, це саме проблема безробіття, молодіжного безробіття, яка існує. Et c'est difficile pour les nouveaux migrants de trouver leur place. І це дуже зараз важко для нових мігрантів, які прибувають у Францію, знайти роботу, знайти місце. D'abord parce que c'est très difficile d'avoir des papiers officiels. Перш за все, дуже важко мати офіційні папери, отримати документи на перебування. Et pour tous les milieux populaires aujourd'hui, il y a une vraie crise de Крім того, для всіх верств населення на даний момент у Франції зараз є криза саме в плані зайнятості. Donc c'est pas si calme que ça. Тобто це не так все і добре, як ми говоримо. Selon là où on habite, ce n'est pas la même chose. Проблеми вони завжди є всюди, в когось більше, Les problèmes existent toujours, mais il y a des problèmes qui sont plus... En France, il y a des, comme le disait Guylaine, il y a des très grandes différences selon l'endroit où on habite. У Франції велика ще, крім того, існує різниця між місцями проживання. Si vous venez comme touriste au centre de Paris, il y a pas de Якщо ви приїдете як турист в центр Парижу, ви цього не побачите, Si je звичайно. vous emmène dans certains quartiers, vous Але verrez якщо la вона вас différence. заведе в якісь квартали, такі народні, то Nous, там ви on a побачите affaire все à des життя. écarts sociaux qui sont très considérables Слід сказати, що дуже великий існує зараз розрив між верствами населення. et qui sont certainement pas les mêmes que l'Ukraine. І він, безумовно, не такий, цей розрив великий, як в Україні. Такі великі, напевно, ніде в світі немає. Дуже багаті люди і дуже бідні. Ну, Але encore. як Україна, як держава, яка все-таки йде в Європу, намагається якось туди йти, як мусить будуватися і що має враховувати молодіжна політика у європейській країні? Donc, dites s'il vous plaît, l'Ukraine, petit à petit, avance vers l'Europe. Comment il faut construire la politique des jeunes dans ce sens-là? Alors, moi, je ne parlerai pas pour l'Ukraine. Je suis pas assez... C'est les Ukrainiens qui savent ce qu'il faut faire. Я не можу за Україну, каже, вирішувати. Українці мають самі вибрати і зробити свій вибір, але... Ce que je peux repérer, c'est qu'est-ce qui a intéressé les Ukrainiens dans le réseau international. Я можу тільки сказати і відповісти на те, що є цікавим саме в цій міжнародній мережі. Puisque la dernière recherche qu'on fait s'appelle De la colère à la démocratie. Тому що останній дослідницька програма, яку вони робили, називається «Від гніву до демократії». Qu'est-ce qui a intéressé les Ukrainiens sur la démocratie? І що цікавило українців саме в плані демократії? La première chose, je crois, qui les a intéressés, c'est la capacité de débattre
et de prendre des décisions collectives. Перш за все, що її здивувало, це те, що українці готові боротися за те, щоб мати якесь своє майбутнє, захищати свої інтереси. Apprendre aux jeunes le débat démocratique. І перш за все треба навчити тих молодих людей демократичним дебатам, демократичним. Et nous avons retrouvé cet intérêt-là au palais. І ми знайшли саме цю зацікавленість на рівні Палацу дітей та молоді. Une autre question qui intéresse les Ukrainiens, Інше питання, яке теж цікавить українців, я так c'est думаю, la question du développement. це питання розвитку. Qu'est-ce que c'est se développer collectivement avec la société civile? Що, як розвиватися разом з суспільством. Et on a retrouvé cet axe-là dans le travail avec l'espace libre qu'on a vu. І вони знайшли цю відповідь, працюючи саме в цій мережі. Гнів і демократія, два таких поля. Від гніву і до демократії. Чому от саме від гніву? От як от, Donc, la colère et la démocratie. Pourquoi ce projet porte le nom de la colère vers la Parce démocratie? qu'on a fait une première rencontre avec 100 jeunes. Перше зробили зустріч, було 100 людей присутніх, молодих людей. Avec 100 jeunes des quartiers populaires. Знову ж таки, ці люди проживали в цих народних кварталах. Du Sénégal, d'Israël, Palestine, Сенегале, de Russie, Ізраїлі, Палестини, Ukraine, la Росії, France, beaucoup de la Франції. France. Багато, дуже багато. Et on a constaté que les jeunes étaient très en colère. І було констатовано, що саме ця молодь є дуже розгніваною. En colère contre les institutions, en colère par Розгнівана rapport au проти chômage, Конституції, en проти colère par rapport à la безробіття, promesse démocratique. проти якихось побажань демократичних, якихось... En France, les jeunes ils disent la France c'est la première qui a dit liberté, égalité, fraternité. Ну, у Франції молодь каже їхній слоган «Братство, рівність, свобода». Mais la France ne fait pas ce qu'elle dit. Але Франція не робить то, що започатковано, що вона хоче, що вона декларує. Donc ils pensent d'une certaine façon que la France ment, elle fait des mensonges quand il dit qu'elle soutient la liberté. То вони l'égalité, la тепер кажуть, що Франція не захищає ці свободи і не говорить неправду в цьому сенсі, оскільки не виконуються три основоположні вимоги. Alors en tant qu'adultes, nous pensons important de les amener à considérer que la démocratie c'est difficile. І, будучи дорослими, вони намагаються доказати, розказати, навчити їх, що демократія може існувати все-таки. Mais que c'est cependant une vision collective importante. Але їй потрібно вчитися, і це має бути загальне бачення всіх людей. En France, nous travaillons beaucoup avec les psychanalystes de l'adolescence. У Франції дуже багато працюють психоаналітиками саме в плані підліткового віку і Et j'ai молоді. écrit un livre avec un grand Пані psychanalyste Борден написала книжку з відомим психоаналітиком, pour dire pourquoi les adolescents ne sont pas a priori des démocrates. де сказано, перш за все, це чому апріорі діти, тобто молодь така не є демократами, не є демократами. Mais peuvent devenir des démocrates. Але вони можуть стати ними. стати демократами. Ну, гнів – це, в принципі, таке достатньо деструктивне поняття. От людина розгнівана, вона якби багато чого робить на емоціях, а демократія, вона ж якби передбачає рівність. От почути ближнього свого, от почути там от якусь там іншу думку. Як от дійсно гнів, гнів, у нас зараз в Україні дуже багато розгніваних людей. І от як саме до них донести отакі от саме оці такі поняття про те, що треба чути тих людей, з якими, можливо, десь там думки ваші не співпадають. La notion de la colère prévoit déjà quelque chose qui ne sont pas bien au début, n'est-ce pas? La démocratie, c'est autre chose. Comment, de toute façon, la colère, ça existe également chez les jeunes en Ukraine. Comment leur faire apporter que, voilà, de toute façon, nous allons venir vers la démocratie. Par quels moyens on peut faire ça? C'est pour ça que nous, on a essayé d'expérimenter des axes pour la démocratie. On a essayé d'expérimenter collectivement 4 axes de travail pour la démocratie. Саме для цього вони почали експеримент, працюючи в 4 напрямках, саме в цьому плані, як дійти до демократії. Voilà, et on a fait des démarches concrètes avec eux, par exemple. І вони зробили конкретні якісь вже кроки в цьому плані. Наприклад, з українцями, сенегальцями, вони працювали над la responsabilité et le rôle des leaders, над відповідальністю та ролью лідера в плані солідарності.
Les Italiens et les Russes et les Італійці і Français росіяни та ont travaillé французи sur працювали qu'est-ce над que c'est quand on est jeune, prendre sa place dans la що société. таке означає зайняти своє місце в суспільстві, в соціумі. Les Brésiliens, les Français ont travaillé sur comment transformer la mauvaise image Бразилійці та raciste. французи також працювали над тим, як перетворити, змінити імідж самої Et молоді. les Israéliens, les Palestiniens, les Français ont travaillé, et les Italiens, sur qu'est-ce que c'est créer des lieux. Ізраїль, Франція, Палестина і Італія працювали також над такою темою, як знайти своє місце Créer des endroits avec і et як pour les jeunes. створити робочі місця для молоді. Ils ont fait des démarches concrètes dans tous les І pays. вони робили конкретні кроки у всіх країнах, Et саме в цьому плані. après, on a fait un grand séminaire avec une centaine de Після цього jeunes. був проведений семінар, де брало участь близько 100 молодих людей. Ils ont analysé ensemble leurs démarches. Для того, par щоб exemple, аналізувати les всі ці Israéliens, 4 Palestiniens avec les напрями, Italiens et les Français. палестинці, наприклад, з італійцями, французами, Les Ukrainiens avec les українці Sénégalais et з les Français. сенегалцями та французами. Et ensuite, ça a permis d'interroger. Alors, en quoi ça permet de faire de la démocratie? І потім це все дозволяє провести Et en quoi якісь, ça transforme la colère? зробити якісь висновки в тому, в чому полягає оце, що ми кажемо, Parce гнів, que в чому la полягає colère peut демократія. devenir de la violence. Тому що гнів з часом може стати насильством. Parce que tous les adolescents sont souvent en colère. Тому що часто всі, навіть дорослі люди, мають гнів, On arrive souvent en colère розгнівані. au monde. Ми часто буваємо розгнівані в світі. La question, c'est comment on transforme la І colère саме питання du в тому, côté de la як création. перетворити саме цей гнів в щось Mais la colère, позитивне. Конструктивне. Це таки Ну, good все-таки гнів це енергія. В принципі, якщо її десь правильно застосувати, вона Donc може la colère, просто- c'est une énergie. Si on... c'est une énergie. Ouais. La colère n'est pas forcément mauvaise. Гнів не обов'язково c'est може une бути énergie qui поганий. peut être créatrice. Це енергія, Et яка qui може peut бути être au креативною, contraire як і une навпаки. façon de Звичайно, dire, je звичайно. prends le Будь-яка monde. енергія може бути. А от питання, от я знаю, що пані Глен і пані Жоель зустрічалися з нашими рівненськими представниками молодіжних організацій. Цікаво просто, яке враження вони справили на вас. Donc, Joël et Galen, nous nous sommes rencontrés avec les représentants des organisations à la base de la plateforme ouverte, samedi. Quelle est votre impression de ces jeunes? On a je voudrais juste revenir sur notre participation, notre association dans le réseau, puisque nous avons travaillé sur le thème « Prendre sa place ». Значить, вона хоче повернутися до цієї теми міжнародної, тому що вона працювала саме над темою знайти своє місце. Et je voudrais illustrer que prendre sa place pour des jeunes sur un quartier Перш за все хотіла проілюструвати і показати, як можна це зробити, où la colère est très présente. де гнів дуже присутній. La transformation vers la démocratie, c'est l'usage de la parole, І перехід до демократії – це досить такий складний шлях. de la communication collective, Від колективної комунікації pour interpeller par exemple les pouvoirs publics до вже влади, яка може щось зробити в цьому плані. et être reconnu comme jeune adolescent à la recherche d'une place, mais pas forcément comme des petits adultes, c'est-à-dire à faire reconnaître l'existence de l'adolescence comme une Це liée à des перші problématiques. кроки, sur які le робляться саме до влади з тим, щоб ця проблема підліткова, молодіжна сприймалася на рівні, як і інші проблеми, наприклад, дорослих людей. Et l'accès à une parole construite et collective est très important І саме sur доступ до sur того, la щоб transformation виражати de la colère. свою думку, дуже має велике значення саме в цьому плані. Voilà. Pour C'est l'autre pas la question question. sur la plateforme, Тепер, voilà. що стосується цього простору, про який ви говорили. Ce qui m'a beaucoup interpellé, en fait, c'est la volonté collective de construction. Перш за все, що мене здивувало, це таке велике бажання щось робити, перетворювати, змінювати. Et la nécessité, en fait, de regroupement pour pouvoir construire. І саме ця необхідність об'єднуватись для того, щоб разом щось робити. Avec beaucoup d'inventivité, beaucoup de créativité. З великою, дуже великою креативністю. Donc, en fait, c'est la perception, la première que j'ai eue lors de ce Саме bureau перше ouvert. це, що її здивувало, і саме це відчуття, яке для неї є якраз таким дуже позитивним, що народ хоче щось робити, особливо молодь. Moi, ce que je trouve bien, Пані Жуель вважає, що ça poursuit aussi le travail fait avec les jeunes au palais. це ще до того всього продовжує ту роботу, яку проводить Палац дітей та молоді, Et que ça donne les possibilités d'initiatives collectives pour des jeunes і adultes. дає можливість ініціативи для молоді. En France, on s'aperçoit que ça ne s'arrête pas, l'accueil des jeunes à 18 ans.
У Франції до 18 років і далі все залишається. Шукай сам, що ти хочеш. Роби, Mais що que ти la хочеш. capacité d'accueil et d'ouverture collective après 18 ans jusqu'à 30-35 ans. Але потрібно, щоб peut-être ці tout le temps. люди мали оцей момент, який зараз в них і надалі, і будучи дорослими, навіть продовжували те, що вони почали, як будучи молодими. Donc ce qui est bien, c'est que c'est une plateforme intergénérationnelle. Це добре це тим, що ця платформа включає в собою різні віки, вікову. Mais dans le sondage, ils ont fait une enquête dans le sondage. Значить, вони провели опитування, і в анкетах було вказано, що Ils ont dit qu'ils ont eu beaucoup de réponses des plus de 50 ans. було багато людей, які брали участь, більше 50%, це були дорослі люди, хоча проводили саме опитування молоді. Alors je pense qu'il faut faire très attention à promouvoir aussi Саме l'énergie тому des jeunes вона, що adultes. потрібно якраз просовувати оцю молодіжну енергію, щоб вони були більш активними, бо 60% людей це були люди за 50. Et pas seulement dans le travail, І не тільки в dans роботі, le fait faire des familles, mais dans l'implication dans la société civile. тобто це роботу проводити на всіх рівнях, в тому числі як в сім'ї, так і на рівні міста, наприклад. Sinon, après, on a des vrais problèmes intergénérationnels. Тому що потім можуть виникнути проблеми між поколіннями. On a les vieux qui sont mobilisés, on a les jeunes qui vont prendre à accueillir, et puis les adultes, ils ne seront pas là. Voilà. А от ви їздите багато по країнах, от так як ви називали свою географію, деякі з тих країн є демократичними, деякі з тих країн є деспотичними, такими тоталітарними. От молодіжне середовище, ті ж самі неблагополучні родини. Яка різниця між тими, які от цього неблагополуччя досягли в демократії, і між тими, які от в деспотії? Donc, vous visitez beaucoup de pays, vous travaillez avec les jeunes de beaucoup de pays. Et est-ce que vous pouvez dire quelle est la différence, par exemple, avec les jeunes en difficulté, disons, dans deux pays qui sont vraiment démocratiques et ceux qui ne sont pas démocratiques, qui sont un peu dictature, qui ont un peu dictature? В Росії. Alors, всі. En Russie, par exemple. Alors justement, les pays, si vraiment la Russie était une vraie dictature, je ne pourrais pas travailler avec les jeunes Russes. Якби Росія була справжньою такою диктатурою, вона б не змогла працювати з росіянами, з Donc, молодими росіянами. Ma conception, Її концепція, c'est que la Russie aussi est travaillée par les problèmes démocratiques. так що Росія, на її думку, Росія теж щось робить для Et демократії. qu'aujourd'hui, il y a une différence entre la politique des dirigeants І зараз є просто різниця між політикою керівництва et l'état d'une société. і соціумом. Par exemple, en Israël, il y a un gouvernement presque très à droite, très à l'extrême Наприклад, в droite. Ізраїлі зараз уряд досить правий, дуже правий навіть, Et крайньо la правий. société israélienne n'est pas du tout une société d'extrême droite. Але саме суспільство ізраїльське не є таким правим. Peut-être que demain, on aura une catastrophe en France, c'est d'avoir Marine Le Pen Можливо, très навіть représentée dans la дуже sphère скоро, politique. в близькому майбутньому, у нас в Франції теж буде ця проблема з приходом до влади, можливим приходом Марі Ле Пен. Et c'est pas la société française. Але це ж не є ще французьким суспільством Марі Ле Пен. Donc les jeunes Russes que nous avons reçus То молоді росіяни, які приїжджали, avaient des positions, posaient des questions, avaient envie d'exister, pas très loin des autres. мали, в принципі, схожі позиції з тими іншими молодими людьми, які брали участь в Et, семінарі. si je peux me permettre, avaient certaines ressemblances avec les questions des Ukrainiens. І навіть, якщо я можу собі це дозволити, якусь схожість навіть мали схожі питання, які задавали як українці, так і росіяни. En particulier sur le patriotisme. Зокрема, про патріотизм. En France, les jeunes parlent très peu de У patriotisme. Франції молодь дуже мало говорить про патріотизм. Ce sont dans les régions plus en guerre qu'on parle de patriotisme. Саме в тих регіонах, де ведеться якісь бойові дії, саме там це Parce питання є que більш la question nationale est значимим. posée. La question nationale est posée. Тому що поставлено національне питання. Israéliens et Palestiniens, ils parlent de patriotisme et de question nationale. Ізраїль і Палестина говорять про ці питання, патріотичні питання. En France, notre problème, c'est plus presque de parler de guerre de civilisation. А в Франції скоріше проблема є говорити про війну цивілізацій. Aujourd'hui, s'il y a quelque chose de dangereux, c'est cette comparaison des civilisations pour la France. І зараз, якщо десь щось в світі є небезпечним, зразу це пов'язується з цивілізацією. Et là, on voit remonter notre passé colonial. І тут вже вони помічають своє колоніальне минуле.
Donc le problème, c'est les anciens démons qui remontent. Тобто це проблема полягає в тому, що колишні заворушення, такі всі думки, зараз виходять на перше місце. Je fais encore confiance aux sociétés. Але пані Жоель вірить в суспільство. Pour inventer des formes démocratiques, І вважає, що можна ще щось нове придумати в плані демократії. Et c'est vrai que l'Ukraine m'intéresse beaucoup. І Україна її цікавить дуже, це насправді це так. Sur cette façon de soutenir la question nationale et en même temps la démocratie. Саме в тому плані, що підтримувати цей національний порив і разом з тим йти до демократії. От кажуть, що її цікавить дуже Україна, а от питання, напевно, вже не стільки як до психолога, як до вихователя, як до француженки. Наскільки взагалі французів зараз цікавить Україна? Чи відчуваються там оце таке, що в нас називають втома від України? От таке, от, що от весь час від нас щось чекають, а воно все не відбувається. Donc, question maintenant non pas aux professeurs, mais aux citoyens, à la citoyenne plutôt. Disons, comment croyez-vous, est-ce que c'est ce qui se passe en Ukraine? Est-ce que cela fatigue maintenant l'Europe, la France notamment? Moi, je pense que la France ne donne pas assez d'importance à ce qui se passe en Ukraine. Вважаю, що Франція зараз не робить таких значних зусиль для того, щоб підтримати Les médias, tout fait pour qu'on ne sache pas exactement. Засоби масової інформації роблять це для того, можна сказати, щоб люди не знали точної проблеми, не знали, що насправді відбувається, не пояснюють саме, чому ця війна відбувається. Et je pense que les Français ne sont pas sensibles suffisamment. І, на її думку, французи не є досить такими сприятливими для розуміння проблеми нашої. À ce qui se passe entre la Russie, l'Europe et tous ces pays qui sont les pays de l'Est. В тому плані, що відбувається між Росією, Україною, всіма l'Ukraine en particulier. Країнами Східної Європи. C'est pour ça que la citoyenne que je suis І саме тому, будучи громадянкою Франції, я дуже задоволена тим, що саме Україна бере участь в цій мережі міжнародній. De quoi? Її проблема зараз – це зберегти присутність росіян в цій міжнародній мережі. Тому що ви мали рацію, коли казали, à cause du pouvoir politique, ne sont plus autorisés à venir dans le réseau. Вони більше вже не мають права приїжджати десь за кордон і брати участь в таких заходах. Alors que les participants russes voudraient venir dans le réseau. В той час, як самі представники цієї мережі хотіли б приїхати. Parce que nous travaillons sur la démocratie et sur la guerre. Тому що ми працюємо над демократією і проблемами війни. Donc ils n'ont pas pu venir au dernier séminaire. І на останній семінар вони вже не приїжджали. Ну, знову ж таки питання просто як до французів. От двоє у нас зараз жінок з Франції, просто француженок. Les femmes françaises qui sont chez nous. З багато інформації у нас мусується стосовно виборів майбутніх у Франції. От кажуть, що там от всі кандидати, і це і пан Війон, який нещодавно на праймеріс переміг, і пані Ле Пен, тим більше, є такими доволі прихильними до політики Владимира Путіна, російського якби президента. І от що це от якби вплине на ставлення Франції до України. Наскільки виправданими є оці наші такі побоювання, перестороги? І от скажіть свою точку зору, чому так відбувається? On attend, on voit beaucoup d'informations concernant les prochaines élections en France. Et disons, on parle toujours des deux candidats, Marine Le Pen et M. Villon. Est-ce qu'après les élections, à votre avis, l'attitude envers l'Ukraine des Français va être changée ou bien ça reste toujours comme elle était? Alors, à votre avis? D'abord, je pense qu'il y a deux élections importantes qui vont avoir lieu. В будь-якому разі, вона вважає, що будуть два тури виборів, в будь-якому разі. Il y a l'élection présidentielle. Президентські вибори. Mais il y a surtout l'élection législative. Але є також законодавчі вибори, законодавчі органи влади. Парламентські. Парламентські, так. Donc on peut pas savoir qui sera président. Ми не можемо знати на даний момент, хто буде президентом. Moi, j'ai tendance à penser que les partis autorisés démocratiques vont encore être dominants.
Здається мені, на її думку, що ще все-таки будуть домінуючими в цих органах демократично налаштовані верстви. Et que M. Fillon est une figure d'identification pour la droite. І саме Месьє Фійон він вважається такою для правої, все-таки для правих більш людиною. Le risque pour nous, c'est le glissement vers les questions autour de l'identité nationale. І ризик для французів це уход в бік втрати національної ідентифікації. Et puis aussi des reculs, pour moi, І відходу sur des questions de société importantes, в плані всяких таких публічних речей. comme la question du droit à l'avortement, Наприклад, заборона на аборти, le mariage des homosexuels, одноцеркові шлюби. des questions de société importantes Питання такі соціальні. et une vision de la laïcité І також питання церковності. à distance de la culture catholique, І католицького світу взагалі. qui permet à toutes les religions de France d'être tranquilles Тому що à la maison, en particulier les musulmans. саме це воно, як би сказати, допомагало об'єднуватися французам, тому що ви знаєте, зараз дуже багато мусульман. Це в цьому плані Владимир Путін якби популярний, бо він от якби все-таки російські такі ці цінності в себе там до гіперболізованого такого вигляду довів. Il n'est pas estimé par tout le monde. Він не дуже такий популярний, він не у всіх Ну, популярний. принаймні у пана Війона і у пані Ле Пен. Mais chez Madame Le Pen et Monsieur Fillon. Chez Monsieur Fillon, je pense que c'est un peu plus compliqué. Скаже, що стосується Фійона, то це там трошки не все так Il y a просто. un attachement important à l'OTAN, il y a un attachement important В будь-якому разі він aux прив'язаний accords de la до Seconde Guerre НАТО mondiale. і так далі, до всіх Je цих pense pas du tout que la France puisse домовленостей, які demain існують на accepter міжнародному рівні, і вона la вважає, mise що en Франція danger не des зможе régions ніяк і не d'Ukraine. захоче перейти до того, щоб якісь C'est проблеми були. impossible. Це Du неможливо. point de vue de la droite traditionnelle, c'est Якщо, impossible. оскільки він є представником такої класичної правої, On ne peut pas він не toucher aux може. accords de la Seconde Guerre Він mondiale. не зможе, я думаю, навіть долучитися до якогось розірвання якихось угод, які були заключені після Другої Si c'est світової Marine війни. Le Pen, Якщо це Марі Ле Пен, on ne sait pas plus qu'on sait pour Monsieur Trump. ми не знаємо теж, це невідомо на даний момент, що це. Là, nous rentrons dans un univers diplomatique que nous ne connaissons pas. Ми знаходимося в такому дипломатичному світі, якого ми не знаємо. На такому знаку питання доводиться підводити риску в нашій розмові. Будемо сподіватися на краще. Як бачимо, все-таки демократичні сили у Франції домінують, і я думаю, так і буде. А гостями студії сьогодні були Жоель Барде, соціопсихолог науково-дослідницького центру будівництва, і Гілен Маро, вихователь Асоціації сприяння та виховання молодих людей з неблагополучних родин. Залишайтесь з РТБ, попереду почуєте ще багато всього цікавого і корисного. До зустрічі!